Олександр Сінкевич доручив управлінню комунального майна підготувати відповідні проекти рішення. Ми вважаємо, що орендарі, які не зі своєї вини не мають можливості користуватися об'єктами комунальної власності, не повинні за це сплатити, здійснити плату. Тому підготовлено відповідний проєкт рішення та, згідно з попередньою інформацією, майже всі депутати підтримують цей проєкт. Отже, на найближчій сесії міської ради вважаємо, що це буде прийнято. Питання про тимчасове скасування орендної плати обговорили сьогодні в міськраді під час комісії з питань комунального майна. Голова комісії Олексій Ліпішев впевнений, ініціативу слід підтримати. Месяцы идут, недели идут, мы все в карантине, люди не работают, и платить они физически не могут. Поэтому я, как председатель, этот вопрос проговорил, поставил на голосование. За проголосовало два депутата, остальные отказались от голосования. Но я могу сказать, что вопрос был рассмотрен на комиссии, и он пойдет в сессионный зал, потому что этот проект решения принимается депутатским корпусом в сессионном зале. Я думаю, что депутаты на сессии поддержат это решение. Пільгу планують надати близько сотні підприємців. Мкртич Мкрчан говорить, місцевий бюджет зазнає збитків. Проте в умовах карантину в пільзі є нагальна потреба. По попередній інформації, це буде майже 500 тисяч гривень на місяць. Але ми вважаємо, що орендари, які не здійснюють діяльність, вони і так мають упущені вигоди. І тому ми вважаємо, що додаткове навантаження у формі орендної плати не повинно бути. Валентина Ткаченко орендує приміщення для швейної майстерні на проспекті Центральному, 72. Тут виробляє костюми для дитячих свят в рамках благодійної діяльності. Зараз заходів не проводить, тому і необхідності користуватися приміщенням немає. Його площа 19 квадратних метрів. Щомісяця сплачує 90 гривень за квадратний метр. Говорить, відсутність орендної плати буде доречною. Виходить так, що люди залишилися без роботи, без зарплати. Плюс в будь-якому випадку працюєш ти або не працюєш, а заплатити ти повинен. Питання стає, з чого? Звичайно, було б добре, якби наша влада ввійшла в стан і для людей, які з вимушених причин не працюють, а тепер ще й не можуть пересуватися в зв'язку з посиленням карантину, скасували плату в зв'язку з тим, що вони не працюють і не мають можливості сплачувати. Це було б плюс. За березень нам прийшла платіжка, як годиться, за оренду і комунальні послуги. У квітні ми ще не отримали. Питання щодо тимчасового скасування орендної плати мають розглянути депутати під час сесії міської ради. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.